Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Цей рецепт – це просто хіт цього літа. Рецепт консервованих огірків, як у Макдональдс. Або огірки пікулі. Пікулі від слова пікантний. Ці огірочки дуже пікантні, смачні, дуже гарне в них поєднання приправ. Вони виходять хрусткими. Їх можна використовувати у піцу, бургери. Також вони можуть замінити повноцінний овочевий салат. Дуже смачний рецепт, тому обов'язково зберігайте у свою скриньку рецептів та почнемо готувати. Для приготування я беру 2 кг стиглих огірків. Огірки можна брати будь-якого розміру, кольору, вони можуть бути злегка переросшими, можуть бути кривенькими, але дуже великі не беріть, щоб в них не було дуже велике насіння. Та нарізаю огірки на невеличкі шматочки, товщиною приблизно 1-2 мм. Таким чином подрібнюю всі огірочки. Звичайно, відрізаю від них хвостики. Коли всі огірки нарізала, прибираю їх в сторону та беру 300 г цибулі. В мене це 3 цибулини. І нарізаю її тоненькими кільцями. Можна також напівкільцями, як кому зручніше. Овочі нарізала, це найважчий етап приготування цього салату. Далі все набагато швидше і простіше. Беру каструлю, в якій я буду варити овочі. Висипаю туди 1 склянку цукру, 3 столових ложки солі, додаю 1 столову ложку куркуми. Куркума не має аромату, але дає дуже гарний колір. Та 1 чайну ложку гіркого меленого перцю. Також головний інгредієнт – це гірчиця у зернах. Її необхідно додати 4 столові ложки. У описі під відео я залишу весь перелік використаних інгредієнтів. Та сюди додаю яблучний оцет. Його необхідно 250 мл. На звичайний оцет заміняти не рекомендую. Використовуйте тільки яблучний. Добре розмішую весь маринад та ставлю його на вогонь варитись. Не лякайте, що маринаду мало, огірки під час варіння пустять додатковий сік. Коли маринад закипів, відправляю сюди цибулю, перемішую та відправляю до цибулі нарізані огірочки. Добре закриваю кришкою і варю в такому вигляді до закипання. Періодично, звичайно, помішую. Огірочки закипіли, вони виділили уже достатню кількість соку. З цього часу варю огірки в маринаді 10 хвилин, періодично, звісно, помішуючи. Ось і все, пройшло 10 хвилин, огірки зварились, гарно промаринувались у маринаді, вони дуже гарного золотисто-зеленого забарвлення. Перекладаю їх у простерилізовані банки, наповнюю огірочками баночки повністю догори, трошки втрамбовую. Та зверху заливаю маринадом, щоб огірочки були повністю вкриті. Зверху накриваю простерилізованими кришками та закатую звичайним способом.
Ось такі гарненькі огірки виходять за цим рецептом. Також вони дуже смачні, я вже спробувала, залишила на дегустацію половину баночки. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 4 півлітрових банки і половина залишилась на дегустацію. Рецепт справді заслуговує уваги, огірочки смачні, тому рекомендую вам спробувати мій рецепт. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.